39-річну мешканку Дніпропетровської області звинувачують у сутенерстві. За словами правоохоронців, торгівлею людьми у Івано-Франківську жінка займалась близько 9 місяців. Була затримана одна громадянка, мешканка Дніпропетровської області, та дівчата, які надавали сексуальні послуги. Вона, відповідно, займалася забезпеченням надання, організовувала надання ними платних сексуальних послуг мешканцям Івано-Франківська та Івано-Франківської області. Можу повідомити, що відносно даної громадянки було порушено кримінальне провадження. Практично у центрі міста в орендованій квартирі затримали і 4 жінок віком від 20 до 30 років, котрі займались проституцією. Усі вони не місцеві. За версією поліції, підозрювані часто змінювали місце проживання з метою конспірації. Вона зняла квартиру. На цій квартирі були відповідно дівчата, які надавали клієнтам за грошову нагороду в розрізі 1000 гривень за одну годину, добровільно, наскільки ми на даний час володіємо сексуальні послуги. Відносно осіб, які надавали сексуальні послуги, також було складено адміністративні протоколи. Вони всі вихідці зі східних регіонів України. Якщо суд визнає затриману винною, їй світить ув'язнення терміном до 7 років. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал 402.